Напередодні увечері луцькі рятувальники ліквідували пожежу у підвалі п'ятиповерхівки на вулиці Шута Ростовелі у Луцьку. Горів матрац. Вогнеборці загасили загоряння та евакуювали двох безхатьків, які там були. Ймовірна причина пожежі – необережне поводження із вогнем. Аковицькі рятувальники загасили загоряння на вулиці Чорновола. Горів цегляний житловий будинок. Вогонь охопив перекриття і перекинувся на дах будівлі. Пожежу ліквідували, її ймовірна причина – порушення правил монтажу нагрівальних печей. У селищі міського типу Турійськ горіла цегляна господарська споруда, ймовірна причина загоряння – коротке замикання електромережі. А після опівночі рятувальники тричі гасили пожежі у господарських спорудах – у Нововолинську на дачному масиві, у селі Градя Маневицької громади і у селі Білин на Ковельщині. Усі пожежі ліквідували, обійшлося без жертв і потерпілих.